так дійсно можливо навчення в житті людини, в житті нашої країни, але я не вважаю, що це має бути певним стовпом. Це лекція одного із спікерів молодіжного табору, яку проводять у Межибіській фортеці. Лектор Сергій Гнізділов каже, аби прочитати лекції, приїхав сюди з передової. Чоловік розповідає, що у таборі зібралася найактивніша молодь в країні. Я дуже радий, що в цьому році під час лекції нарешті студенти почали задавати питання, чому так трапилось. Вони нарешті почали критично мислити і аналізувати момент того, що історія написана, вона повторюється і те, що відбувалося більш ніж 100 років тому під час національного визвольних змагань, зараз повторюється. І аналізуючи минуле, ми можемо зрозуміти, які ми там допустили помилки і виправити їх сьогодні. Про студентів, як слухачів, каже, всі вони революціонери, всі вони майбутні політики, всі вони майбутні лідери. Я не можу сказати, що ці хлопці та дівчата, які сьогодні приїхали, які сьогодні тут, вони вже, абсолютно сирі і нічого не зробили для цієї країни або не продовжують робити. Вони вигризають, вони роблять. Багато з них є представниками медіа, багато з них працює в громадських організаціях, в тому числі приймають участь в декомунізаційних процесах, в законотворчих процесах, тому вони вже зараз змінюють. А ще, говорить Сергій Гнізділов, всі учасники тренінгу хочуть бути корисними. Я проводив аналогії, в тому числі, з Майданом, з тим, що та боротьба, яка почалася на Майдані, вона продовжується сьогодні. І ми маємо це сприймати як одну цілісну картину боротьби за свободу. Країна, яка захотіла бути частиною європейської вільної сім'ї народів, вона і сьогодні бореться, розпочавши цю війну і цю боротьбу там, на Майдані, в 2014 році. Учасник програми лідерства, киянин Микола Безкровний, каже, курс лекцій корисний. Він нам розповідав, власне, як корелюється те, що тут ми говоримо про свободу, і те, що вони там її виборюють. От це і був сенс лекції, і це надзвичайно круто. Я наразі намагаюся навчитися, як правильно робити культурні заходи і протести. Ймовірно, цікаві люди, з ними дуже класно спілкуватися і знаходити нові ідеї саме від них. Ця аудиторія дуже молода і дуже мотивована, каже про учасників лектор Сергій Лукін. Головне питання в тому, що вони не бояться мислити критично. Це важливо. Вони вважають за свою головну ідею змінити суспільство, це важливо сьогодні, або побудувати нове. Основний напрямок лекції табору – це ідеї свободи, каже Кирило Димов, президент громадської організації «Українські студенти за свободу». Цьогорічна програма лідерства п'ятиденна. Вона зібрала 270 учасників зі всієї України. Провести лекції від дуже крутих спікерів, які до нас також приїжджають з усієї України, це і вчені, це і бізнесмени, це і люди, які займаються поширенням ідей вільного ринку, поширенням ідей свободи. Також ми тут проводимо тімбілдинги для того, щоб оцих всіх студентів, які до нас приїжджають, об'єднати між собою, перезнайомити, щоб вони у майбутньому могли між собою краще комунікувати, проводити якісь заходи. І головна мета програми лідерства – залучити студентів до лав нашої організації. Тобто після проходження програми лідерства вони стануть членами українських студентів за свободу. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.